Вітаю вас, шановні миколаївці! Ви дивитесь на телеканалі Миколаїв програму «Чим живе область?». В студії для вас працює Віолетта Артюнян. І сьогодні у нас в гостях виконуючи обов'язки директора обласного комунального підприємства «Миколаїв Облтеплоенерго» Микола Юрійович Логвінов. Вітаю вас сьогодні у нас в студії. Добрий день. Тож, як довго ви на посаді? Розкажіть нам, будь ласка, і за яких обставин ви стали виконуючим обов'язки директора? Распоряжение подписано областной администрации 13 декабря 2016 года. То есть на должности я порядка 8 месяцев. Стал я директором по рекомендации нашего мэра Сенкевича Александра Федоровича в рамках перехода областного предприятия из областной собственности в городскую. Які основні види діяльності вашого підприємства? Основним діяльністю підприємства є производство, транспортування і поставка тепла населенню і іншим організаціям міста Миколаєва. Чи є ваше підприємство в інших областях, в інших районах Миколаївщини? Оно было в свое время, а потом оно называлось областным. Последний районный центр, который у нас был на обслуживании, это Очаков. В июле этого года принято решение о отключении централизованного отопления города Очаков. То есть на сегодня Николаев Облтеплоэнерго обслуживает только город Николаев. Вже не за горами опалювальний сезон. Яка ситуація була з тепломережними наприкінці минулого опалювального сезону? Пропоную подивитися відеоматеріал наших колег Юлії Кускової та Катерини Лисюк за березень поточного року. Будь ласка, відеоматеріал. В одному з випусків контраргументу бурхливо обговорювали підготовку міста до опалювального сезону, енергозбереження та енергоефективність, що будуть доцільними саме для Миколаєва. Напередодні завершення сезону наша знімальна група побувала у різних районах міста. Оглядаючи багатоквартирні будинки, ми намагалися дізнатися, чи було що зроблено, аби знизити енерговтрати. А також послухали, що кажуть люди про якість та ціни на опалення у середньостатистичних миколаївських багатоповерхівках. Першим в нашому рейді став мікрорайон Намив – стандартні будинки із стандартними розхристаними під'їздами, де розбиті шибки сходинкових маршів. Мешканка одного з них розповіла, за опалення квартири площею у 42 квадратних метри з LED-жевріючими батареями їй нарахували 1200 гривень. Радіє субсидії, адже пенсія складає 1300. Також нарікає на місцевий ЖЕК номер 4, адже нещодавно просто за виклик сантехніка їй довелось сплатити в установі 1500 гривень. У новобудовах за рахунок повноцінного утеплення порівняння ціна-якість знаходяться на високому рівні. Та все ж своїх проблем з ЖЕКом також вистачає. Тепло 24-25, тепло. А достатньо. За отоплення скільки ви платите? 600 гривень, 500. Да, у нас так, двухкомнатная квартира. С отоплением, в принципе, особых проблем нет. Единственное, что в этом году и в прошлом году задерживали. То есть в городе уже включали отопление, у нас еще не включали, хотя у нас своя котельная в доме. Наступний пункт – район центрального ринку. Тут мешканці одного з будинків встановили собі загальнобудинковий лічильник на тепло. Але враховуючи те, що будинок повністю не утеплений, виникли інші проблеми. За декабрь місяць. Начали отдельно возмущаться. Очень много, очень дорого, жарко. А желающих, чтобы заняться конкретно, каждый не хочет спорить с соседем. Если нужно регулировать, одним будет холодно, а другим будет сильно жарко. Теплопостачальні підприємства по-своєму борються з енерговтратами. Яскравим прикладом такого двобою є теплотраса в центрі міста, на вулицях Інженерна та Севастопольська. Ізоляція труби, про яку так красномовно звітували восени, по факту виявилася фікцією. Ну, скажімо, по ціні, звісно, високо, але по температурі, скажімо так, на 4 з мінусом. А по отопленню, сколько у вас, если не секрет, квадратов в квартире и сколько вы платите? 67 квадратов, 1400. Якщо в центрі міста така біда з тепломережами, то про віддалені райони Миколаєва годі й казати. Корабельний взагалі вразив різноманітністю ізоляційних матеріалів на трубах та виконанням цих робіт. Ми, так би мовити, вирішили перевірити на міцність і матеріали, і роботу. Нас вразила теплотраса, де закріплення утеплювачів були настільки слабкі, що їх просто віднесло вітром. Шматям скловати та толю захаращено все в радіусі 50 метрів. І місцевим посадовцям байдуже, що через такі колосальні тепловтрати людям доводиться платити величезні суми, сидячи у холодних квартирах. Мені здається, градусів 19. Так, дуже холодно. Але коли сонце, в принципі, тепло, тому що сонячна сторона. Ну як, може градусів 20-21, ось так от.
А если солнца нету, тогда градуса 19. Камин включаю постоянно. И за отопление 800 гривен, за однокомнатную квартиру. Є в Миколаєві і оптимістичніші ціни на тепло. В районі ПТЗ мешканці ОСББ підійшли до зими відповідально. Тут за оплату квартири площею 60 квадратних метрів люди платять 1030 гривень за місяць. Трохи вищі показники в ОСББ на вулиці Водопроводній, біля яхт-клубу. Але тут інша проблема. Через застарілу систему віддалені квартири отримують менше тепла. Тому мешканці вирішили встановити тепловий пункт з примусовою циркуляцією, що дозволить вирівняти температурні показники, а також зекономити на оплаті від 10 до 40%. ОСББ подали свій проєкт на програму співфінансування, але поки що результатів немає. Як працює ця система? АСМД має за свої гроші оплатить тех условия, оплатить проект, прийти в департамент с программы 10 на 90 и ждать, поддержат его или не поддержат. То есть, ну как сказал один из чиновников, все должны рисковать. Я считаю, что рисковать не должны. Это должна быть продуманная договорная система, что есть этапы прохождения проекта, скажем так, на момент, когда начинают собираться деньги или готовится финансирование, все должны знать, кто за что отвечает и какие обязательства несет какая сторона. Результати нашого рейду виявилися не такими втішними, як хотілося б. Тож є чимало запитань до керівництва Департаменту житлово-комунального господарства. А ми продовжуємо. І розкажіть, будь ласка, яка нині ситуація? Чи змінили щось за останні місяці? Да. Сразу после окончания отопительного сезона мы начали активно изолировать сети по программе Мирового банка. По программе Мирового банка у нас в этом году должно быть заизолировано 25,6 км сетей. Порядка 80 км сетей у нас планируется изолировать собственными средствами предприятия. Работы по Мировому банку идут сейчас и закончатся в октябре этого года. Работы, когда я занимаюсь за собственные средства предприятия, начнутся в сентябре и планируется закончить до конца этого года. Угу. То есть, в принципе, на сегодня предприятие настроено как можно больше сетей заизолировать для устранения потерь. Розкажіть, будь ласка, детальніше, що це за програма Світового банку, як вона реалізується? Да. В ноябре 2014 года был подписан договор субкредитования между Николаевоблтеплоэнерго и Министерством финансов. Основным заемщиком в Мировом банке является Министерство финансов Украины. Мы являемся субкредитором. Согласно этого кредитного договора, нам выделяется 21 миллион долларов на реконструкцию Николаевоблтеплоэнерго. В реконструкцию входит изоляция сетей, перекладка сетей и реконструкция 32 котелен крупных. Также в рамках этого проекта 17 котелей маломощных, малоэффективных будет закрыто с переключением потребителей на теплоисточники Николаевоблтеплоэнерго и Николаевскую ТЭЦ. Также в рамках этого будет проведена переоборудование диспетчерской, будет куплена лаборатория и будет приобретено еще там ряд оборудования. Чи вплине це на споживачів і як саме? Мы после реконструкции мы планируем более качественно предоставлять услуги. То есть реконструкция сетей приведет к уменьшению потерь в теплосетях, реконструкция котелей приведет к уменьшению потребления газа и электроэнергии, и таким образом мы сможем более эффективно использовать оборудование сети и более качественно предоставлять услугу населению. На данный час предприятие есть збитковим. Да, 2016 год мы закончили с убытком 47 миллионов гривен. Это было обусловлено, первое, потерями в сетях, и второе, тем, что наш тариф является экономически необоснованным. То есть в тарифе заложена производственная программа на 600 тысяч гигакалорий в год, мы производим 308 тысяч гигакалорий. То есть производственная программа завышена на 39%. Благодаря этим факторам предприятие убыточное. На цьому тижні ви запропонували представникам миколаївських засобів масової інформації завітати на підприємство і на так звану екскурсію. Наші колеги Наталя Забазнова та Руслан Іванов також побачили це на власні очі. Тож я пропоную вам побачити цю роботу. Будь ласка, відео матеріал. Одразу по закінченню опалювального сезону Миколаївоблтеплоенерго розпочинає підготовку до наступного. Всього підприємство налічує 8 теплових районів. Вони включають 107 котелень. Наразі проведені майже всі необхідні ремонтні роботи. В процентному відношенні десь 65% підготовили ми вже сітей і котельних. Всі котли
вскрываются котлы, чистятся, делаются гидравлические испытания. Если есть повреждения, они заменяются. Здається на повірку узел учету газу. Крім того, деякі миколаївські котельні зазнали позитивних змін. Підприємство модернізує обладнання за кошти, які виділив Світовий банк. А за інвест-програмою за власні кошти Миколаївоблтеплоенерго оновив котельню, яка опалює весь мікрорайон Північний. Котельня вот эта вот работает в автономном режимі, без обслуживающего персонала на весь мікрорайон Северный. И она и будет работать без обслуживающего персонала. Электрокотлы включаются в 23:50 автоматически, поднимают температуру и в 6:00 виключається. Втім, є чимало труднощів. Миколаївці заборгували підприємству 68 мільйонів гривень. Відтак, Облтеплоенерго має заборгованість по заробітній платі перед працівниками, яка наразі становить 3,5 мільйони гривень. Крім того, підприємство знаходиться на стадії передачі з обласного балансу на міський. Було ряд комісій. Була собрана робоча група із трьох комісій депутатів горсовета. Було вироблено проект рішення. В принципі, з завтрашнього дня ми починаємо ходити з цим проектом рішення по комісіям. Керівництво комунального підприємства запевняє, до опалювального сезону котельні готові. Батареї миколаївців стануть теплими одразу, щойно середньодобова температура протягом трьох днів становитиме не більше 8 градусів тепла за Цельсієм. Доволі тривалий час ваше підприємство було закритим. Розкажіть, будь ласка, чому зараз вирішили все ж таки запросити журналістів та показати на всю Миколаївщину? Ну, тому що на протяжении последних нескольких лет предприятие було связано с рядом скандалов, с непониманием, что происходит на предприятии, много слухов. Поэтому мы решили сделать его открытым, показать журналистам, что реально происходит на предприятии, позволить им пообщаться с работниками предприятия, для того, чтобы жители города Николаева понимали, что предприятие нормальное. Предприятие выполняет свои обязательства перед населением. Предприятие готовится к ответственному сезону, независимо от того, что у нас есть финансовые трудности. Жители города Николаева должны понимать, что мы помним и понимаем их проблемы, и мы готовы вовремя вступить в отопительный сезон. Поэтому предприятие станет максимально открытым для журналистов, для общественности, для депутатов. Любую информацию, которую нас запрашивают, мы даем быстро и сразу. Нам интересно, чтобы люди знали о предприятии как можно больше. Тобто, якщо я у будь-який час захочу приїхати та зняти відеоматеріал, мене без проблем впустять до будь-якої котельні, до будь-якої... Вам нужно будет получить разрешение у меня, как у руководителя, и после согласования с службой безопасности без проблем. Добре, це чудово. А ваш попередник, пан Бородін, якщо не помиляюсь у прізвищі, достатньо яскрава особистість, з ним пов'язано дуже багато скандальних новин. Чи впливає це на роботу підприємства сьогодні? По господину Бородину проводят следственные действия. По некоторым эпизодам уже дела переданы в суд. Предприятие заявило гражданский иск на сумму 530 тысяч гривен возмещения ущерба. Но следственные действия и работа Виталия Анатольевича никоим образом не влияют на текущую деятельность предприятия. Следственные действия – это отдельно, работа предприятия – это отдельно. До речі, зараз триває процес переходу комунального підприємства у обласну і міську власність. Розкажіть, будь ласка, як довго цей процес триває і які ви бачите перепони у цьому процесі? Процес переходу із обласної власності в городську почався, в принципі, одразу по моєму назначенню. 23 февраля 2017 року ми отримали рішення Сепсі облсовєту о согласі передати комплекс Николаївоблтеплоенерго в городську власність. От, починаючи з 23 февраля, ми плотно працюємо з обласною адміністрацією, з управлінням ЖКХ обладміністрації, з горосполкомом по поводу передачі ОКП із обласної власності в городську. Але ми повинні розуміти, це комплекс великий. Комплекс большой, это 117 котельных действующих, это порядка 1000 человек сотрудников, это большая дебиторская и кредиторская задолженность, поэтому процесс этот тяжелый. Вот у нас регулярно проходят встречи, рабочие группы, комиссии, ну то есть мы работаем. Вчера, 1 августа, было принято решение. Комиссия ЖКХ горосполкома приняла решение согласовать передачу ОКП Николаївоблтеплоенерго из обласної власності в городскую. Сегодня у нас планируется комиссия бюджетная, то есть я планирую, что в ближайшее время
По рекомендации депутата будет проведена внеочередная сессия горсовета, на которой будет принято решение о согласии горсовета принять городскую собственность и о выделении финансовой помощи Николаевтеплоэнерго для проведения ремонтных работ. От ви замовили про колектив, до речі, які у вас відносини з колективом? Бо, як кажуть, нова мітла мете по-новому, тож як колектив ставився до того, що доволі молода людина стала на таку серйозну посаду? Ну, во-первых, это у нас позиция начала у коллектива. Мне лично с коллективом комфортно. Коллектив хороший. Коллектив хороший, и, в принципе, благодаря этому коллективу прошлый отопительный сезон прошел достойно, и готовится к новому отопительному сезону. Мы готовимся достойно, мы в графике. Очень много специалистов хороших. И ряд специалистов, которые сейчас возвращаются на предприятие из старых работников. И я очень благодарен им за ту помощь, которую они оказывают мне, потому что я не технарь. Я по образованию экономист-бухгалтер. Поэтому технические вопросы для меня не сложные, мне приходится вникать, и благодаря коллективу, который мне объясняет технические нюансы, я могу принимать какие-то решения. То есть поэтому я считаю, что мне с коллективом повезло, и у меня очень хорошие с ними отношения. Ну, ваша посада зобов'язує почути всіх, як і колектив свій, так і людей, які жаліються на опалення і так далі. Як ви з цим справляєтесь? Кожен четвер з 13:00 до 5:00 у мене прийомні часи. У вас черги під кабінетом. Да. Я спілкуюся з населенням, спілкуюся з організаціями по поводу качества предоставлених услуг. Тобто по факту этому ведеться учет. Після этого соответствующая служба получает задачи, которые они выполняют, и они потом отчитываются. В принципе, мы стараемся реагировать на все жалобы населения и находить компромисс с населением. Які перші були позови до вас, ну, скажімо так, з чим люди приходять до вас? Люди приходят первое, они приходят, ну, основное это большие счета за тепло. Так. Это большое, тариф большой, я понимаю, им тяжело платить. Это первое. Второе, люди приходят с тем, что некачественная поставка тепла. То есть мы с этим работаем, потому что это вина не только Николаевтеплоэнерго, это вина ЖЭКа, ВСМД, которые обслуживают внутренние сети. Мы находим какой-то компромисс, и по большому счету все проблемы, которые были озвучены в этом отопительном сезоне, в сезоне 16-18 года, мы устранили. От, до речі, як ви співпрацюєте з ЖКГ і ОСМД? По фактам, которые возникают, мы даем им определенные предписания, которые они выполняют, после этого мы их проверяем. То есть, если там возникают какие-то технические трудности, мы идем на компромиссы и находим общий язык. В принципе, у нас достаточно хорошие отношения и с ЖЭКами, и с ОСМД. Що у вашому плані, оскільки ви нещодавно на посаді, першочергово треба зробити? Які проблеми першочергово треба ліквідувати? Перше, треба выплатить заработную плату за должность, потому что мы, в принципе, сделали это. В феврале месяце мы погасили полностью задолженность по зарплате и по налогам. Задолженность, которая существует сейчас, она накопилась за май, июнь, июль этого года. То есть задача номер один – выплачивать заработную плату. Задача номер два – сохранить коллектив и наполнить его более молодыми людьми. Для того, чтобы приходила молодежь, которая впоследствии будет являться будущим этого предприятия. И задача номер три – сделать предприятие безубыточным. Таке компрометуюче питання. Якщо ви хочете багато нових молодих людей, то що робити зі старими працівниками? Ну, старих працівників ми на вулицю не виганяємо. Наоборот, ми стараємося, щоб вони залишилися. У вас з'явились нові місця? Ні, ну люди взрослеють, люди старіють, люди уходять на пенсію. Тобто основна проблема, що порядка 50% состава коллектива – это люди предпенсионного возраста. Поэтому мы заинтересованы в притоке новых людей, новых сил. Тож зараз в ефірі ми можемо запросити нових, молодих, активних, креативних людей до співпраці з Миколаївоблтеплоенерго. Можете запросити молодих людей? Я приглашаю всіх людей, які хочуть отримати роботу, особливо випускників технічних вузів, к нам на роботу. Це чудова нагода була. Розкажіть, які плани у вас на майбутнє, які є можливості реалізовувати ці плани і стосовно бюджету. Чи ваш перехід в обласну та місцеву власність зможе погасити, допомогти ці борги погасити? Переход з обласної власності в городську – це не говорить о погашенні боргів. Погашення боргів – це робота підприємства.
То есть это работа предприятия с потребителями тепла, это отдельно. Мы просим у депутатов горсовета денег на выплату заработной платы и на подготовку к сезону. Почему? Я, как уже ранее сказал, тариф у нас убыточный. То есть он экономически необоснованный. Разница в тарифах у нас составляет за 2015 год 5 миллионов, за 2016-2017 год 91 миллион гривен. То есть это те деньги, которые мы недополучили. Поэтому мы вынуждены просить финансовую помощь у городского бюджета. Вот. Переход, опять же, из областной в городскую собственность является логичным, потому что Николаев Теплоэнерго обслуживает только город Николаев. Районов уже нет. Поэтому это логично, это понятно. Плюс основная 99% долгов перед Николаевым Теплоэнерго – это долги города Николаева, жителей города Николаева. Да, я благодарен жителям, они в последнее время очень хорошо платят. В зависимости от того, что тариф высокий, население платит в 2-3 раза больше, чем платил в эти периоды прошлые годы. Но этого, к сожалению, недостаточно. На сегодня долг населения перед Николаевым облтеплоэнерго 66,5 миллионов гривен. Процесс идет, процесс погашения идет, и я говорю, я еще раз повторю, я благодарен населению, как они платят, но этого мало. А как вы думаете, ця проблема свідомості населення, чи не вистачає просто грошей у людей, співвідношення їх зарплатні з використанням комунальних послуг? Я думаю, это 50 на 50. Да, я понимаю, сейчас экономика не в самом лучшем состоянии, людям тяжело платить. Но в то же время, согласно анализу, который мы провели, большинство должников – это люди достаточно обеспеченные. И долги эти накопились не вчера, не позавчера, а начиная с конца 90-х годов. То есть, поэтому это мы не можем говорить. Ну, то есть, я думаю, что это и мнение людей, и экономическая ситуация. От, до речі, наскільки нам відомо, ще в області є нагальні питання. Це у місті Очаків, там є у вас підрозділ вашого підприємства. Розкажіть, що буде з цією будівлею? У нас в городе Очаків є 5 котелів, які на сьогодні діючі. Це робочі котельні. Після прийняття рішення розпілкому города Очакова відключення сторонного отопления, ці котельні будуть демонтировані. А недвижимость перейдет в собственность города Николаева вместе со всем имущественным комплексом Николаев облтеплоэнерго. То есть город получит в свою собственность 5 объектов недвижимости в курортном городе Очаков. У які терміни це має бути? Одна котельня готовится под утилизацию уже в ближайшие недели, остальные 3 котельные мы готовим после начала отопительного сезона. Мы должны понимать, что город Очаков реально отключился от социального отопления и не будет социального взрыва. После этого мы получим разрешение обладминистрации на утилизацию оборудования. Еще у нас есть одна скандальная история в городе Миколаеве, улица Новостроена. Расскажите, пожалуйста, что там происходило и как эта проблема решается? По улице Новостроена идет теплотрасса больших диаметров. Она была не заизолирована. Об этом действительно много писали. Приезжали журналисты, делали сюжеты. На сегодня улица Новостроенная большей частью уже заизолирована по программе Мирового банка. Часть теплотрассы будет большого диаметра заменена на теплотрассу малого диаметра, которая позволит сэкономить потери и не допускать этого в будущем. Материалы для этих работ уже закуплены, лежат на складе, сейчас идет подготовительная работа. Чудово, що проблема вирішується. Проблема вирішується, і вона буде рішена. Місця штовхнули. І ще одне питання. Ви збираєтесь на комісії постійні. Скільки грошей ви хочете попросити у області? Я так розумію, це ви намагаєтесь попросити в борг ці гроші? Ні, ми попитаємося їх попросити як безвозвратну фінансову допомогу у города Николаєва. Проспонсувати. Ми просимо 27 мільйонів гривень на заробітну плату нашим працівникам. Це включає зарплату з мая по октябрь включительно. І ми просимо віддільно суму 23 мільйони для виконання інвестиційних програм, тобто для підготовки на капітальний сезон. Ці програми повинні були б виконані в 2015, 2016, 2017 годах. Це потрібно зробити, тому що це обов'язкове условие. І в рамках цих програм нами заложена перекладка сітей, перекладка ремонт котелин, реконструкція котелин. То есть общая сумма 50 миллионов, 27 зарплата, 23 подготовка и работы. Тобто у вас настолько погана ситуация у
В підприємстві, бо якщо до борг 27 мільйонів, це дуже багато. У нас немає боргу 27 мільйонів. Ну, борг перед колективом і взагалі. Борг перед колективом на сьогодні складає 10 мільйонів гривень. Ага. Ми бросимо гроші з учетом плануємих розходів. Тобто ми не обов'язково їх візьмемо. Якщо нам государство закроє льготові субсидії в сумі 39 мільйонів, ми отримаємо на счет підприємства живими деньгами порядка 8 мільйонів. Тобто це перше. Второе. Якщо з нами розрахується праздник в тарифах, значить нам теж фінансова підтримка міста буде менше. Тобто ми плануємо, просимо і плануємо ці гроші, але це не обов'язково, що ми їх використовуємо. Я так розумію, це не всі ще проблеми, які вам слід вирішувати, є ще у вас все попереду. Що є ще в першому стовпчику, що треба зробити у вас в Миколаєві, в Миколаївській області? Перше – підготуватися до сезону і вовремя включити котельні, для того, щоб жителі міста Миколаєва вовремя отримали тепло. А що стосовно шкіл та лікарень? Школи і больниці готуються до сезону стандартно, згідно графіка, і в мені там проблем ніяких немає. Як ви знаєте, в апрелі, коли стукнули різкі морози, ми отаплювали роддоми. Ми до сих пор подаємо гарячу воду на ряд роддомів. Тобто у нас в цьому направленні все в порядку. Тобто діти і хворі в лікарнях не будуть сидіти в куртках всю зиму? Замерзати вони не будуть. Це чудово. Дякуємо вам, що ви сьогодні були у нас в гостях. Я вам бажаю успіхів. Нехай у вас будуть сили, змога ці проблеми вирішувати. І ваше ставлення до цього, правильне ваше ставлення. З нами сьогодні був виконуючий обов'язки директора обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» Микола Юрійович Логвінов. Це була «Чим живе область?» програма. З вами була я, Віолетта Руцінян. Залишайтесь на телеканалі «Миколаїв». До зустрічі.